Мистецтво та кохання поруч. Упродовж ночі романтики Івано-Франківська зізнавались у коханні у музеї. Мистецьке дійство «Ніч у музеї» присвячувалося Дню Святого Валентина. І навіть під покровом ночі на землю спустилися амури. Посланці кохання прийшли об'єднати серця. Ми амури, ми ангели любові, і ми роздаємо ці листівочки закоханим. Щоб пари ніколи не розпадалися і жили довго і щасливо. Попри юний вік, небесні ангели любові у сердечних справах досвідчені. Знають, ніжне почуття буває різним. Якщо тьотя дядю тьомає, то вони закохані. Упродовж романтичного вечора в музеї мистецтв говорять лише про кохання. Сакральна споруда ніби ожила. Її зали заполонили любовна лірика та вишуканий оперний спів. Проникливі звуки скрипки та роялю зупиняють буденні думки та налаштовують на особливу атмосферу. Під покровом ночі колегіата має власну магію. І нині це магія кохання. День зовсім іншого освітлення і враження зовсім інше. А зараз воно більш таємниче, воно більш таке глибоке, яке до себе притягує, навіть відчуття тої такої старовинки дає. В день не кожен має можливість прийти, а вночі якась така особлива аура, атмосфера, романтика, свічі. Люди, напевно, бажають такого бачити, якщо не кожного дня, хоча б частіше. Мовчати про кохання не варто, переконані учасники ночі у музеї. Про власне почуття слід говорити завжди, в особливий день усіх закоханих чи в будні. Життя непередбачувальне, але треба бути простим, треба бути емоційним, треба бути щасливим, треба просто говорити про те, що є всередині. Тому що це дуже просто насправді. По-різному зізнаюся в коханні, буває і без слів, але найчастіше це звучить «я тебе кохаю» чи просто якимось поглядом. Напевно, що часто, але без приводів. Мистецьку акцію «Ніч у музеї» проводять утретє. Щоразу кількість івано-франківців, котрі прагнуть відчути романтичну ауру музею, збільшується. Упродовж акції не лише розважали. Організатори провели святкову лотерею, дарували ляльки-мотанки, живописні полотна та біжутерію ручної роботи. А за зізнання у коханні – валентинка ручної роботи. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.